Запрошуємо вас до штабу національно-патріотичного виховання. Це учні школи номер 53. Сьогодні вони вирішили привітати військових з Днем Святого Миколая. Діти зібрали багато пакунків з подарунками. Туди вони поклали не лише смаколики, а й необхідні продукти. Молодші школярі турботливо писали листи, робили ляльок своїми руками та малюнки. Все це вони поклали в одну велику коробку. Найменші школярики розповідали вірші та бажали бійцям багато здоров'я. Мені подякувати хочу вам усім. Микита навчається у школі, яка збирає подарунки для воєнних. Він розповів, що учні відправляють пакунки двічі на рік – на День Святого Миколая та на Великдень. Участь приймають усі – від першачків до батьків-школярів. Микита впевнений, що таким чином вони роблять добру справу і дарують часточку щастя військовим. Мені подобається робити добре людям, щоб люди радувалися, щоб людям це приносило якесь удовольствие. Сергій вже не перший рік відвозить зібрані учнями пакунки на передову. Він розповідає, раніше військовим більш потрібними були речі, а зараз більш важлива увага та турбота. Бійцям на передовій на сьогоднішній день вже важливо не скільки їжа як такова, форма як такова, а от тепло дитячих сердець і оті привітання від дітей, і оті та цукерки в кінці кінців, вони також бійцям зігрівають серця. Сергій не стримує емоцій та дуже радіє, що діти самостійно виявляють ініціативу та допомагають бійцям. Учні ж активно намагаються зробити якнайбільше добрих справ для захисників країни. Олександра Філь, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».